Легкоатлетичний турнір імені Дар'ї Згоби. В четвертий в Івано-Франківську відбулися змагання у рідному закладі відомої спортсменки, спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 1. Задум такий, щоб наймолодші розряди в нашій школі дітей змогли прийняти участь у змаганнях. І змагання ми проводимо в такому плані, це як свято наше. Ось я принаймні хочу, щоб це було як свято, не тільки просто позмагалися. У змаганнях взяли участь понад півсотні дівчат та 30 хлопчиків. Всі вони вихованці СДСЮШа. Найстаршим по 9 років, наймолодшим виповнилося 6. Для багатьох учасників це перші в житті змагання такого рівня. Шестирічна Анна Дем'янова займається в школі лише 8 місяців. Найважчими у тренуваннях дівчинка називає вправи на колодах та перед змаганнями описує і нелегку комбінацію вправ у довільній програмі. Виглядає, я мазаю вже свої магнезії, щоб мене не скользили руки. Потім паджатися, перевернутися, отмах переворот, отмах поставити ноги на ржи, пригнути на верхню. І знову паджатися, перевернути дуга і спригнутися та й жерті. Я хочу рівнятись на Дашу Згобу. Найвідоміша івано-франківська гімнастка Дар'я Згоба – заслужений майстер спорту України зі спортивної гімнастики, тренер другої категорії, суддя національної категорії. Спортом почала займатися у 4-річному віці. Уже у 8 років була призеркою багатьох змагань. У 2007 році виборола золото на чемпіонаті Європи. Пізніше Дар'я Згоба стала фіналісткою Олімпійських ігор в Пекіні. На власному прикладі популяризує гімнастику у рідному місті. На олімпійські види спорту в місті завжди особлива увага, тому що олімпійський спорт на сьогодні день користується повагою в цілому світі, і для нас не байдуже, як виступають наші спортсмени в складі збірної команди України, зокрема мешканці нашого міста. Тому спортивна гімнастика займає ключове місце, оскільки це пріоритетний вид спорту у місті Івано-Франківську. Спортивна гімнастика – це один з небагатьох видів спорту, яким можна починати займатися саме з такого маленького віку. І я знаю, що от ви, займаючись і тренуючись, можливо, десь якісь ваші ровесники в цей час дивляться мультфільми, а ви посилено тренуєтеся. Але щоб чогось досягти, завжди чимось потрібно пожертвувати. На турнірі імені Дар'ї Згоби переможців нагороджує сама титулована спортсменка. До речі, заохочувальні призи отримують всі учасники змагань. А свій турнір Дар'я Згоба в майбутньому планує вивести на міжнародний рівень. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на Вежі.